Ярмарок, який відбудеться 13 жовтня, буде особливим, прогнозує начальник управління агропромрозвитку Тернопільської облдержадміністрації. Цього разу представлять набагато більше видів сільськогосподарської продукції, чимало вже з нового врожаю. Вартість товарів, переконує Андрій Хома, буде дешевшою, ніж на ринках та в магазинах Тернополя. Ціни зараз ми моніторимо по ринках і по торговій мережі. І я думаю, що знову ж таки, як завжди, десь на 10-15% ціни будуть нижчими, чим в торговельній мережі і на ринках. Минулого разу Тернопіль ярмаркував 18 серпня. За підрахунками, сільгоспвиробники наторгували більш як на 4 мільйони гривень. Це вдвічі більше, розповідає Андрій Хома, ніж у попередні рази. Ця ярмарка, яку ми проводили в липні місяці, вона була більш така менш об'ємна і всього-навсього було продано продукції на 2 мільйони 800 тисяч. А вже от перед Днем міста майже на 4 мільйони, 3 мільйони майже 900 тисяч гривень було реалізовано продукції. Я думаю, що ця ярмарка буде не меншою, тому що осінню ми завжди, я беру, порівнюю попередні роки, то восени, от ми на ярмарках продаємо вже продукції на суму більше 4 мільйонів, і навіть були ярмарки восени, що ми продавали на 5,5 мільйонів. Так що я думаю, що зараз ми будемо їх проводити частіше, тому що, по суті, всі осінньо-польові роботи завершуються. І так як минулому року ми будемо проводити навіть два рази в місяці ярмарки. Місця проведення ярмарку вже звичні для тернополян. Майдан мистецтв, майданчик на вулиці Лесі Українки, майданчик ринку Галицький на масиві Сонячний та майданчик поблизу перехрестя вулиць Миру і Дружба. Торгувати розпочнуть 13 жовтня в суботу о 9 годині.